У Великій Вітчизняній жінки брали участь на рівні з чоловіками, але їх спогади набагато емоційніші і передають увесь жах війни. Всі дівчата були різні – задиркуваті, гучні, спокійні, короткострижені і з довгими косами. Була серед них і та, що ніколи не падала духом. Мешканка СМТ Мирна Євдокія Степанівна Панишева всю війну працювала медсестрою і дійшла до самої Японії. Євдокія Панишева – медична сестра із 50-річним стажем. Сьогодні їй 91, а в далекому 41-му 19-річна студентка Шатурського медичного училища, не підозрюючи цього, потрапила на фронт. Працювала медсестрою в складі 22-го окремого мінерного батальйону. Постійно, згадує Євдокія Степанівна, вони йшли позаду своєї частини. Страшно було, каже жінка, адже йшли поряд із мінами. Они мины раскладывали где-то, там мины, мы их не знаем, где они раскладывали. Мы их раз увидели, все, где они там, что делали, мы не знали. Санчасть здесь рядом, и все тут. Только если контузит кого-нибудь, что не убьют, а так большинство они живые не возвращались. Добре запам'ятала Євдокія Степанівна Калінінський фронт 1943 році. Потім був Прибалтійський в 44-му, а звідти частина потрапила до Германії під місто Інстенбург. Пам'ятає наша героїня і наказ Сталіна – не допускати жінок до фронту ближче 30 кілометрів. Це і рятувало більшість дівчат від вірної загибелі. Приказ був від головнокомандуючого, це Сталін дав приказ, що дівчат на передній край не посилати. Только медработники. А медработники тоже, это только в кино показывают, что там раненых. Нет. Санчасть при части. Час впереди, а санчасть дальше где-то. Рятувати доводилось лише легко поранених, розповідає ветеран. Тяжких відправляли до шпиталів. Лікарі при частинах також були недосвідченими, та їх допомога була безцінною. Дружила в ті часи Євдокія Степанівна із трохи старшою за віком лікарем. Молоді, кров кипіла. Та недовгий шлях відмірила доля єдиній подрузі. А і пішли вон трофеями за неї, за трофеї в Кінісбергі. Вона в один дом пішла, я в другий дом пішла. Як хоп, взрив где-то. Взрив. Не пойму, в чем дело. Значит, она пошла, искала себе какой-то наряд. А я какие-то безделушки в другом доме. И она там погибла. Там ее похоронили. Пам'ятає жінка цю війну і як голодну та непривітну. Харчувалися тоді дуже погано, та й спати доводилось у холодних землянках. Рятувала лише міцне від природи здоров'я. Питались ми дуже плохо. Якщо приходили посилки, откуда-то приходили посилки спеціально для... Но ми їх не... Ну, як-то начальство забирало. Консерви більшість кушали. Консерви, ще що. Чорт, знаєте, що ми кушали. Плохо. Питались. Іноді на порятунок приходила власна винахідливість. Завдяки їй наша героїня навіть отримала нове прізвище. Замість дівочої Суркова довелось носити нове, що яскраво відображало вміння дівчини знайти вихід зі скрутних ситуацій – Міняйло. Значить, війна закінчилася там, де-то, що тут, як бой, чи там що. Це наша частина не йшла же в рукопашний убийця, а зовсім другий. Міни где-то розложить, все, і давали по 100 грам. А я це скоплю, ці 100 грам, і міняю. Міняла я на деколон, на мило, коли не було плохо снабжали. От мене прозвали Міняйло, і я фамілію свою почала забувати. А ось від цих 100 грамів, згадує жінка, солдати рідко відмовлялися. Дуже багато, за її словами, фронтовики вживали алкоголь. Зрозуміти їх вони могли, але й дуже боялися, навіть більше, ніж ворога. І саме ці моменти, пов'язані з нетверезими солдатами, чомусь більш за все врізалися в пам'ять Євдокії Степанівни. От це страшно було. Боялись ми більше своїх хуліганів, ніж чим-то ще. Боялись сильно хуліганили вони. Їх привозили, з Сибири привозили, оттуда, заключені. Не довелося жінці зустрітися особисто із німцями. Стрілянину, каже колишня медсестра, бачила лише у кіно. А тут або бомби летять, або Катюша стріляє. Знаходячись постійно позаду мінерної частини, за широкими спинами радянських хлопців, дівчата іноді спостерігали за полоненими ворогами. Йдуть пленні німці. Йдуть цілий ряд, і особливо їх не супроводжували. Супроводжував німець теж. Вот, и вот наш пьяный какой-то танкист ехал на танки и столько подавил там.
вот этого забыть, кто помнит и кто жив остался, никогда не забыть. Боялися дівчата, зізнається Євдокія Степанівна, подібних ситуацій. Не відрізнялась сміливістю і вона. Частенько лякав її командир. Дуже суворий, каже ветеран, був дядько. І нарідко випробовував її характер. Все смотрел за всіми і кричить: Суркова, зараз там одного розстрілювати привезли, нашого розстрілювати кого-то повели. Суд уже був розстрілювати, щоб я... Он знал, что я боюсь. Присутствовала, расстреляли его или не расстреляли. Вот здесь я боялась сильно. Та найбільше боялися молоді медсестрички зовсім іншого. Дівчата, що бачили величезну кількість смертей, від якої рятували солдат, хвилювались з іншого приводу. Самое страшное, что ранят, помощь не оказывает никто. И вот здесь много и погибало девушек. Війна для лейтенанта медичної служби не закінчилася в травні 45-го. Після святкування перемоги Євдокія Степанівна потрапила до мілітаристської Японії. Тут на Далекому Сході довелося залишити думки про університет. Разом із чоловіком, також медиком, з яким під час війни працювали в різних частинах, жінка жила і працювала багато років у Китаї. Тут ще в 45-му у них народилася донька, яку після ядерного бомбардування Хіросіми та Нагасакі, згідно із наказом, довелося евакуювати до Радянського Союзу. Зустрілася родина вже в 1960 році в селі Терпіння. Та не покидають жіночу пам'ять страшні згадки про ту японську війну. А от там страшновато було, страшніше було, але ми не розуміємо. Коли бомбу збросили, ми цього не розуміли. Сразу госпіталь відкрили, ми ж і туди цих ранених і отравлених туди положили. И тут же начали с Порт-Артура, город такой Порт-Артур, где мы были, эвакуировать японцев оттуда начали. Вот это я хорошо помню. Сьогодні на згадку про ті часи у будинку Євдокії Степанівни зберігається японська ваза та скатертина, а також чималий досвід, як життєвий, так і медичний. 50 років відпрацювала Євдокія Панишева у Терпінівській лікарні, та це вже інша історія. Школьный вальс тоже был у нас. Его судьба была такая. Помню, как сейчас наш 10-й класс закружила вьюга фронтовая. Завжди весела та готова прийти на допомогу, Євдокія Степанівна загартувала свій характер, перш за все, в воєнні роки. Сором'язливо говорить, що ніякого подвигу не здійснила. Та чи не можна вважати подвигом врятовані нею життя солдат? Та й взагалі, увесь її життєвий шлях.